Доброе утречко. Доброе утро. Котенок только проснулась. Вчера она мне такой сюрприз сделала. Шарики, свечки. Папу попросила купить шампанское в честь дня мамы. А сегодня у тебя что, котик? День хотя, наверное, 100 лет уже прошло. День букваря, а только сегодня мы его будем Да, сегодня в школе почему-то у Киры именно сегодня день букваря. Сегодня обязательно покажем, что это такое за праздник. Сегодня 17 травня. Да, а завтра что у нас? Завтра день вышиванки. Все, солнышко мое. А послезавтра у мамы день выпускников последний раз. Да. Одеваемся, заплетаемся, собираемся. И что делаем? Идем в школу. Идем в школу. Только сначала я думала, что мы постоянно будем в вышиванке. А вообще все разрешать. А тут надо еще А переодеваться. это завтра надо будет прийти в вышиванки на целый день. Ну да. А сегодня только на праздник. Ну все, давай собираться будем и завтракать. О, ты снимешь меня, как я танцую? Обязательно. Даже когда я захожу. Обязательно. Мы даже заходим, как в танце. Обязательно. Вышли мы, уже идем в школу. Надо прийти в 1:50. Только не в 11. Это очень рано. Серьезно? В 11:50, не в 11:45. А ну покажи, какую сумочку тебе купила. Вот такая красота. Такая маленькая, миленькая. Там внутри. Это внутри. Что там внутри? Ничего, есть что-то да ничего. А ты что, телефон не положила? А куда телефон? Заберут опять. Ну спасибо, не надо. А, ну да, мы же в школу идем. Так, ну все, пошли в школу тогда. И я за Кирюхой приду сегодня ее переодевать, смотреть концерт. А потом, куда мы хотим поехать? За спины зрослые. Да, хотим где-нибудь найти по городу спиннер-винер. Посмотрим, получится у нас или нет. Там Макс любит спиннер. И мы тоже попробуем найти. Кирюшка уже готова. Сделать побольше? Я думаю, что он так не должен. Не так одеваться, как сейчас. Слухайте святкове оголошення. Шлемо вам кожному особисто запрошення. Усім-усім. І мені, тату, і сестриці, і брату. А ще бабусі і дідусів нині запрошуємо усіх. Бо вже ж весна до нас прийшла і нову радість принесла. Так, першу книжку в житті першачки здолали, усі букви в букварі уже повивчали, і про весну, і про квіти, про все дізнались із перших літер. Тож просимо вас, гості милі, вітаємо, гарних веселощів всім вам бажаємо. Ласкаво просимо, будьте як вдома, знайомтеся з тим, хто вам ще не знайомий. А ми це до нашого починаємо. Оплесками усі гостей вітаємо! А просто вам нагадати, що ми ж до того свята душу завітає, хто гарний настрій має. А хто не курчатий, то не будемо холод лякати. А ми запрошуємо вас, мами і тата, у вінчатку.
увінчати дорогу в країну нових знань нашим першокласникам вишиваними рушниками. Запрошуємо і вас разом з нами! Хочемо сонечком погратись. Рухала, Надя, добре, що? Добре, що прийшли до нас. В наш веселий перший клас. Були осінь, жовтим пензлем листя фарбувала. Ми не вміки і не знайки в школу мандрували. А коли весна настала, ми уже розумні стали. Ми навчилися читати і писати, і рахувати. А тепер за нас радіють наші мами і наші тата. Знаєш, у кожного є школяра. В зошиті нею відпише частенько, рівно, охайно і чепурненько. Це? Ручка! Кіра, саме останнє! Рахунок стає 3-2 на користь команди на тусі Арни. Давайте будете шквалувати підтримки. Але загадки ще є, тому все нормально, все спокійно. Команди повертаються на свої місця. Слухаємо уважно наступну загадку. У воді він як козак. Як укусить буде знак, хто це? Рак! Кіра вторая! Кіра вторая! Єсть! Ні, так нечесно! Вони боролися першими, що нечесно? Чесно. Яка мінлива думка в жінки? Ну що ж, рахунок у нас стає 3-3 і перемагає. І від сонечка наплекає, і тричі на нього співає. Перший раз він співає о 12-й годині пізнього вечора. Другий раз півник співає о 3-й годині ночі. А третій раз співає о 6-й годині ранку. Почуло сонечко золотий волосочок, виткнулось і промінчик, і дуже хоче, щоб діти його погукали. Ви вмієте сонечко гукати? Так! А давайте спробуємо. Всі приклали ручку ось так і гучно погукали. Всі приготували рученята, бо зараз будемо веснянки співати, сонечко викликати. А ви будете нам допомагати? Весна, весна, наша весна,
Так співає і радіють люди, рослини, квіти і птахи малі. Коли я є, тепло і світло буде, усе цвістиме на моїй землі. Тепло і світло, як без нього жити? Без світла і тепла життя нема. Та поки буду я світити, мине вас холод і лиха пітьма. Стигайте,
закончился наш утренник. Все, мы уже Кирюху забрали со школы. Куча каких-то подарков надарили, словничков. И даже какую-то книжку. Какую, Кира? Завдание, короче, на Литу, да? Мальчики вообще недовольны. Все были недовольны, а я был доволен. Ну, я, ты умничка. Даже там есть письма, а я люблю писать. А сейчас мы куда поедем? Отлично, все тогда вперед!